Вітання, дорогі друзі, незабаром розпочнеться матч між Львів Комфорт і Спартан. Номінальні господарі саме Львів Комфорт. І почну я саме з їхнього складу. Олександр Хауляк, Павло Мельник, Нікіта Каменчук, Олег Даняков, Роман Переможко, Роман Кучма, Олександр Пономаренко, Богдан Гладкий і Василь Ткачук. Захищати ворота. Ну а за спартанці сьогодні зіграють Володимир Груденко, Олександр Винник, Сергій Фареник, Олександр Бичик, Владислав Братаненко, Сергій Кулик, Віталій Іванюта і Кирило Медаля. Хороший постріл одразу ж від Кучми. Так, до речі, нагадаю на всяк випадок все-таки, що Львів Комфорт грають у малиновій формі, ну а Спартан відповідно чорно-білий. Маренко. Зачепити стін не вдається і контроль переходить до Спарту. Ну і спокійно забирає Ткачук цей м'яч, одразу ж повертає до гри. Захід вперед, не спрацьовує, але контроль лишається за Львів Комфорт. Чіпити за Кучма, але передача не проходить. Хауляк там уже чекав такого пасу. Скидка вперед, хороший ривок. Бартоненко, є перший постріл. Ну чекав там Бичик, мабуть, передачі на себе. І як на мене, то Олександр в доволі вигідній позиції перебував. Мабуть, і справді раціональніше на нього було відпасувати. Пономаренко пропускає чомусь цей м'яч. Ну, мабуть, чекав, що забігатиме партнер по команді. Кулик обігрується з Бичиком. Знову 9-й номер Спартан з м'ячем. Небезпечна гра, як на мене. Скидка, є удар. Дуже хороший шанс, якось так не дуже акцентовано зустрічають поки що Львів Комфорт опонентів на своїй половині поля. Ну, знаю багатьох гравців цієї команди, знаючи їх манеру гри і стиль, і вподобання, то можна бути майже на 100% впевненим, що ці хлопці 90% своїх сил вкладають в атаку, ну а в обороні вже грають як вийде. Кучмі зачепитися. Роман пробує сам прорватися. Знайшов пас на Хауляка, доб'є. Ну, не впевнений, що там Руденко все контролював в цій ситуації, якщо чесно. Форен майже встигає на цей пас. Бичик це був, звісно, річ Каменчук на заміні перебуває. Бичик бореться з Пономаренком. Зрештою м'яч опиняється у Кучми. Роман мчить вперед. Ну, але вдається тут дев'ятці Спартану підчистити. Кучма прорватися не вдається. Ну от зараз підказували з лавки запасних, що всі мають лишатися на своїй половині поля, за винятком Владислава Братаненка, я так розумію, який там попереду буде боротися якось за м'яч. Ну, можливо, це і правильно. Як мені здається, Спартану якраз і сподобається найбільше та гра, коли
багато простору, і половина поля суперника вільна, тому, мабуть, і вони і старатимуться позустрічати на своїй половині поля опонентів. Постріл не проходить. Вдається пробратися, є пас, ну але вчасно, дуже вчасно повертається винник і підстраховує. Скрута. Не дуже грабить, до речі. Власний рибок, ну але закінчується він нічим. Тому, можна сказати, бичик витратив сили дарма. Кучма. Ну і після нетривалої боротьби м'яча знову опиняється у Спартана. Хороший удар на місці. Качук. Кутовий. Ще один для Спартана. І от класний шанс контратакувати для Лівкомфорта. А чому ж не відпасовував Кучма? Каменчук там, мабуть, 100% би забив. Хай там як, небезпека ще не вщухла, а зараз буде корнер. Ну, але занадто довго якось примірявся Роман, схоже. Підказує арбітр, що це відворіт, його треба вкидати руками, і м'яч має вийти за межі майданчика. Медаляк помиляється, якось невдало він війшов у гру, якщо чесно. Каменчук притримує м'яч, вдається розвернутися, є удар, і просто якийсь такий баскетбольний прийом, якщо чесно, від Руденка я не очікував. Мені здалося, що і ворота так може залетіти. Ще один, мабуть, буде удар. Кучма. Ну, але простору там небагато. Мабуть, треба спробувати порозтягнути трошки опонентів. Нікіту там вже і руками притримують. Є пас Рабону. Виглядає це доволі симпатично, ну, але от далі справа не пішла. Лапки якось так передбачили. Пішов в центр, а от якби перебирав під себе, мабуть, це було б не очікуваєш. Закид подалі вперед. Ну, таке враження, що Медельян, мабуть, не розігрівся достатньо. Ну, можливо, це ілюзія. Менчук пробує сам просочитися, ну шансів на успіх тут небагато, Бартаненко там щільно його опікав, уважно стежив за ним. Є удар від Мельника. Завантажує подалі вперед, але зрештою м'яч опиняється Гладко, той далі, Каменчук, який протримує м'яч. Не зовсім грабно. Суперника, ну але
пас не дуже той прицільний, шансів зачепитися у Іванюти було небагато. Каменчук вдається прорватися на вільний простір. Братаненко постійно поруч з ним опиняється, не знаю, як так. Мабуть, чому є якийсь задум. Яка помилка зараз, хороший шанс забивати. Ще один удар, але цей вже повз ворот. Тримує через центр. Ну, навіть попри те, що Мельник намагався поборотися, вдається забити перший гол Спартану. Іванюта відзначається після передачі Винника. Вдається Кучмі розібратися, і він забиває гол. Голами команди, я думаю, тепер трошки почуватимуться вільніше, принаймні у нападі. І далі, мені здається, нас чекатиме ще більше голів. Насправді націлені на те, щоб по максимуму забивати, мені здається, представники обох команд. Спартан інколи більше акцент робить на оборону. Ух, які жорсткуваті відповіді. Кучма незадоволений. Іванюта все-таки зберіг м'яч у себе, що правда, ненадовго. Той перетнув лінію. І удар, але не дуже переконали. Ще спроба, і пас проходить Пономаренко. Ну, тут можна, звісно, запитувати, чи не підставлявся, буквально буває Олександр. Ну, різні можуть бути думки, але в будь-якому разі це є гарантований гірчичник для Руденка. І штрафний. Доволі вигідна позиція. Є гравці з сильним ударом у стадії лівкомфортного. Хауляк, наприклад, Каменчук. Тож Пономаренко може добре пробувати штрафні. Побачимо, що зараз придумають. Мені здається, у нас буде все-таки удар по воротах від Хауляка. Ні, є пас. І дуже близькі були до забитого зараз лівкомфорт. Хороший постріл. Закинув подалі вперед. Ну, не дотягнеться цього м'яча. Маренко однозначно. Ну, поштовх в спину, очевидне порушення. І арбітр десь виступ. Що цікаво, ще й поруч із рефері, насправді. Таке враження, що це була помста від Кучми за щось. Ну або провокація. Минута смерти.
Ну, інколи там м'яч влучає між двома шарами цієї сітки, і його не так-то і просто звідти видобути. Чи здавалося б, завдання дуже просте. Так, подалі вперед, ну, але як цього разу якось дещо безадресно. Одразу ж пробував нав'язати нам боротьбу Більножка. Кучма йде в активний пресинг. Вареник через центр. Павляк зачепився за м'яч. З елементами кунг-фу розвертався насправді. Вареник був трошки шокований такою поведінкою суперника. Очевидно. Ну, але от куди ця передача. Класно вдається зачепитись зараз. І ми бачимо ще один гол від Лівкомфорту. Дуже класно скористався цією нагодою. Мельник просто на всі 100. Потихеньку Лівкомфорт захопили ініціативу, я би сказав. І зараз просто з подвою енергії мчать вперед. Суперник поки дає це робити. Через центр. Трошки запутався Бичик. Таке враження і сам. Мельник. Дуже швидко розігрує. Навіть Каменчук, ми чуємо, як кричить зараз. Максимально зараз заведені. Хочеться забивати ще гравцям Лівкомфорт. Лівкий притримує м'яч, продовжує далі. М'яч пішов за межі поля. Каменчук нарешті повертається з ним. Гладкий все-таки зачепився за м'яч. А от, скажи, Каменчук вже не повірив те, що щось із цього таки буде. Менше з тим, це кутовий для Лівкомфорт, теж доволі сприятлива позиція. Ну як? Що відбувається? Просто в штрафній роблять, що хочуть. Лівкомфорт. Спартан стоїть і спостерігає, таке враження. Треба просто хоча б вибити. Ну, просто справжній рик від Руденка. Змусили його понервувати. Партнери по команді, тут є, зрозуміло, порушення з боку Мельника. Ну, винник, скоро сам, і пробиватиме цей штрафний. Ну, або розігруватиме, зараз побачимо. Все-таки є удар низом, доволі неточний, якщо чесно. Час спливає, і ми вже наприкінці першого тайму. Незабаром пролунає свисток на перерву. Що я можу сказати? Все-таки в якусь миті Лівкомфорт за рахунок своєї енергійності, націленості на ворота суперника захопили ініціативу. І
кричать постійно в високому темпі вперед. Деніков, як, наприклад, зараз, правда, не дуже прицільний удар вийшов у Олега, але менше з тим. А от Спартан, здається, не по силах такий темп, хоча замін у них, не сказати, що набагато менше, всього лише на одну. Тут, я думаю, питання ще й в якості цих замін. Я впевнений, що є там сильна четвірка у Спартана, що ми, власне, і бачили. Плюс ще двійко гравців, які можуть підтримувати. Ну, один-двоє, можливо, ці, які можуть підтримувати. Отакий хороший високий рівень, як, власне, Іваніт, нам насправді поборовся. Але от час від часу ти бачиш, що після заміни дуже сильно просідає гра Спартана. Ну, можливо, тут справа у діях Лівкомфорту, яких важко спиняти. Мені здається, що перебігати цю команду дуже і дуже складно. Але, ну, чесно кажучи, примітно ці зміни після заміни. Каменчук зараз може отримати жовту картку. Так, дочекаємось ми, мабуть, все-таки цього моменту. Ні, все-таки ні, не отримав. Вовчичник, перший тайм закінчився, 2-1. Перевага на боці Лівкомфорт. Побачимо, що буде у другій 20-й хвилинці. Можливо, після перепочинку, після перерви команди зроблять якісь свої висновки, і все дечим зміниться. Дещо зміниться, перепрошую. Починається наш другий тайм. Ну і я очікую насправді більше голів. Це таки 2-1. Це не так багато, як я очікував би побачити, але мені здається, що якраз в цьому плані у нас все ще попереду. Фареник. Вперед. Хороший розіграш від Спартана. Спартаненко пробиває, але ні, не дають Лівкомфорт максимально цим скористатися. Кучма пробує сам просочитись, є удар, і м'яч ледве не залітає в ворота. Пономаренко вже там чатував свого шансу. Фарени, хороший задум, але от пас вийшов не дуже. Братаненко. Ну от з якого шаленого темпу починають одразу вже другий тайм команди, всі максимально зарячені. Ну зрозуміло, Спартану треба якомога швидше зрівнювати рахунок, аби схилити Шальку, ну бо принаймні вирівняти Шальку Терезів. А Лівкомфорт ще з 16-ї, мабуть, хвилини після другого цього забито почули, відчули в собі сили забивати ще. Хочеться їм ще третього голу, аби значно комфортніше
грати надалі. Приємно. Зіткнення арбітра все-таки зупиняє гру. Ну, власне, Бичик і розігруватиме цей штрафний. Простріл низом. Дається Хавлюку зачепити за м'яч. Притримує. Фареник доволі холоднокровно розібрався в цій ситуації. Оля! Знову Сергій з м'ячем по діагоналі на половину полі суперника. Якось так не дуже зграбно. Кулик там обробляв цей м'яч, пробував під стопу. Ну, можливо, ще не звик до покриття. Кучма! І у нас є ще один гол. Знову не зовсім впевнено. Як таке враження, що просто не пішла в нього гра. Незграбний пас від Пономаренка. Сергій Фареник із м'ячем. Ну, чомусь вирішив зближуватися з партнером. Мені здається, не дуже гра. Ну, можливо, не зрозуміло його задум. Треба було йти туди далі на фланг, ближче до воріт суперника. Это м'як, це вже історія, гра триває. Спартан в повному складі на половині полі суперника, а позаду там Кучма притягнувся. Щоправда, і він уже повертається. Хороший простріл, удар, але це вище воріт. Неймовірно хороший момент для Братаненка. Ну, тут однозначно просився голову, я думаю, Владислав пошкодує про цей момент. Ренка особою назад, Качук просто вперед, там Кучма зачепився за м'яч. Пробував прориватися, немарне, м'яч знову лів комфорт, є удар від Павлюка. Багато боротьби, вдається, не може чіпитися. От знову Роман із м'ячем. Удар, вдається кіперу зреагувати. Ну і просто на винос. Тут відіграв Роман. Кулик. Через центр. Чек, є удар, але це повз ворот. Хороший рибок, Немик через центр, ще скидка, удар, спокійно Руденко фіксує. Це пол зворот. Братаненко більше взяти на себе гру, хороший, в принципі, пас, ну, але не так то й просто, як бачимо, його було обробити. Ну,
багато боротьби. Я знову опинився у Спартана. Якщо це пас, то він був надзвичайно жорстким. Просто якась така перевірка на міцність. Іваню так класно вдається зачепитися, є удар і це гол. Потрібний час, в потрібному місці опиняється Віталій. І дещо скорочує відставання у рахунку. Камінчук притримує, є удар і це гол. Такий швидкий обмін випадами. Камінчук, притримує м'яч. Вирішив сам піти, б'є, і це ще один гол. Мюта там поштовхався. Ну, нагадаю, на всяк випадок, що навіть якщо ти просто кладеш руки на спину супернику, це вже достатня підстава для свистка. Мінчук нав'язує йому боротьбу, але він все-таки втримав м'яч. Братаненко не змогли зупинити двох там Меделян і Братаненко. А і отримують на горіх, я так мовити, від кіпера за те, що залишили без прикриття Денякова. Сам пробує пробратися виник, навіть зміг завдати удару, ну але на справжній постріл сил уже не вистачить. Іванюта. Чук підтримує, пробує прорватися сам, зрештою змушений посувати назад, Мельник. Хороший постріл, Камінчук, ще спроба. Виник Деляна, то якось незграбно діє, Гладкий забрав м'яч, а чи можна відпасовувати насправді в цьому епізоді, Богдан? Ну тут треба забивати однозначно, Венюта по руках, навіть є Качуку. Просто неймовірний шанс насправді зробити рахунок хоча б 6-3, так якось поприємніше грати поводитися. Але якимсь дивним чином Спартан цим не користається. Ну насправді оплески Ткачуку, він доволі переконаний в цьому епізоді діяв. Пономаренко
класно перехоплює, розганяється, є удар, і це ще один гол. Дається прорватися Кучмі, навіть спробував і відпасувати, ну але, як бачимо, не дуже продуктивно. Мчить вперед Спартан, вдається Іванюті там зачепитися, повертати м'яч Бичику, ну але це зовсім не те, що треба. Іванюта класно поборовся, навіть проштовхнув бік воріт, але це не гол. Більмошка. Треба прорватися, не виходить. Іванюта. Дістає в дальній кут, але... Стріл Кучма. Дається, не чіпитися, розганяється. Пономаренко там готовий підтримати, правда пас не дуже зграбний, але ну як так можна насправді? Фаренек розганяє так у Спартану. Таке враження, що після сьомого зовсім розслабилися гравці лік комфорту. Ну і справді, 5 м'ячів відкритати майже неможливо. Ну а якщо ще врахувати, що 6 хвилин 40 секунд у нас лишається до фінального свистка, це просто завдання, не знаю, для якихось футбольних клубів, мабуть. Тут не вдається влучити по воротах. Ну, чим далі, тим більше браку, насправді, ми бачимо від гравців обох команд. Для Лівкомфорту, мабуть, це пояснюється тим, що вони хочуть якесь максимальне задоволення отримати, більше зробити шоу, аніж максимально ефективного продуктивного футболу. Ну, а чому так відбувається зі Спартаном? Мені здається, що навіть на початку другого тайму, вже навіть ну, ще в кінці першого, було трошки відчутно, що стомив їх цей темп, який їм нав'язує Лівкомфорт, і важко їм зупиняти опонентів. Пономаренко притримує, знайшов передачу на Кучму. Ну там добре на виході грає Руденко, без шансів, одразу вже розіграли. Це кута лише, правда? Ця квапливість нічого доброго не принесла. Фареник продовжує далі на Братаненко, той розганяється сам на сам, є удар. І Качук робить сейв. Пауляк біля воріт суперника стріляє, і це гол. До голі передбачувано, тому не так і не так вже й небезпечно. Прямо ногами вперед пішов Качук, але це не допомогло. Гол Спарта. І далі одразу. Так,
Остання чверть тайму, і насправді навряд чи варто чекати якихось сюрпризів у нас. Але я думаю, що кілька забитих ми ще точно побачимо. Два мінімум. Такі мої ставки, хоча, можливо, сил і мотивації боротись у команди залишилось не так. Мінчук. Спокійний пас назад на Руденка. Данюта. Бичик. Багато боротьби. І зрештою Кулик залишає у себе м'яч через дев'ятку. Ну, от тут Олександр пробував сам якось прорватися. Не дуже добре вийшло, як бачу. Пареник. Є удар. Але тут від комфорту вдається відбитися. Буде стандарт поруч з воротами суперника. Розстріл через центр, хороший шанс забивати, але це повз ворот. Незграбний пас, пробував Мельник тут витиснути щось для себе. Але ні. Павло через центр, на Гладкого, Богдан є. Ще один корнер для Лів Комфорт. Вдається все-таки прорватися, розганяє свою атаку Спартан зараз. Скидка. Ну і просто банально не дотягується до м'яча Кулик. Ну, у мене таке враження, що Сергія просто сьогодні якось не пішла гра. Можливо, втома позначається, можливо, якісь інші фактори. А інколи так буває, що просто от на ідеї все. Мені здається, що для 11-го номеру Спартан сьогодні якраз саме такий день. Ми побачимо, як він себе проявить у інших іграх. Каменчук трошки загрався вже там біля воріт суперника, лишає м'яч все-таки у себе, ну і забиває гол. Це трошки егоїстично, але дуже хотілося, мабуть, забити. Данюта. Простріл, але на нього ніхто не так і не відгукнувся. Достатньо точно. Ну що ж, остання хвилина. 9-3. Думаю, рахунок на табло говорить сам за себе. Хоча, насправді, вдруг, після першого тайму, у нас було всього-навсього 2-1. Мені здається, все-таки Спартан дещо втомилися. І вже просто потім не було сил постійно зупиняти оці наскоки, набіги, атаки, індивідуальні проходи від Лів Комфорт. Медельян забарився трошки з передачею. І тут уже Каменчук знову сам на сам пробує якось перехитрувати кіпера. Але Руденко за рахунок свого зросту виграє в цьому епізоді. Останні миттєвості гри. Я думаю, що буде ще один удар. І на тому все. Скидка. Камінчук. Перепрошую. Гладкий, звісно, річ це був. Ну що ж, на цьому завершується наша гра. 9-3. Останній гол. Арбітр не зараховує, так як момент удару вже був після свистка.